Основний інформаційний вечір нашої області триває. Вітаю вас. І у другому блоці ми говоримо про громадсько-політичні студії. Що це таке та чим зараз важливе, про це наступні 30 хвилин. Нагадаю вам, що дивитися нас у прямому ефірі, телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки абсолютно безкоштовні, тож долучайтеся. А гість студії сьогодні Анастасія Козак, голова молодіжної ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Вітаю вас, Настя. Доброго вечора. Отож, громадсько-політичні студії. Що це за проект? Розкажіть нам, будь ласка. Ось, власне, зазначений проект, іншими словами, ми ще називаємо «Школа сучасного лідера». Він буде складатися із двох блоків. Перший блок – це громадська активність. Для чого нею займатися? Чому нею варто займатися саме з періоду студентства? Що вона дає для тебе як особистості? Як вона тебе самореалізовує, саморозвиває? І безпосередньо, що вона в глобальному значенні може приносити корисного для змін у громаді, у твоєму середовищі? І другий блок – це безпосередньо політична свідомість. Uh-huh. Ось тут дуже варто часто-часто повторювати, що це політична свідомість, а не просто політика, бо ось стикнулися з тим, що студенти, заповняючи анкету або просто чуючи анонс цього проекту, побачили слово політика, а воно мені не потрібне, я буду аполітичним. І це зовсім інше значення. Це не політика, що ми агітуємо за когось чи робимо акцент, що займається політикою. Ні, це просто політична свідомість, тому що якщо ти громадсько активна молода одиниця, ти маєш бути аполітичним, але в той момент політично свідомим. Розуміти, що це за процеси, для чого проводяться вибори, що вони насправді мають значення, їх не варто ігнорувати. Депутатський корпус, як складається, як обирається, які обов'язки виконує, зокрема, щоб розуміли, як це все фінансується, що депутат, він на волонтерських засадах працює, тому що всі у нас звикли бачити це зовсім по-іншому, на жаль, і через те складається дуже негативне ось таке бачення слова депутатство, політика, електорат і тому подібне. І для цього ми спільно з виконавчим комітетом міської ради проводимо ось такий проект. А взагалі проект орієнтований на молодь, так розумію? Так, на молодь, але він йде, формується, грубо кажучи, з трьох форматів. Перший – це для учнівської молоді, він вже у нас відбувся близько 2 місяців тому, здається. Другий етап – ось безпосередньо для студентів. І третій етап – це заклади профтехосвіти. Тобто, попередньо познайомилися з цими усіма категоріями молоді, і кожен з них має от свій рівень підготовки от в цьому значенні громадської активності і політичної свідомості, як підготовки, так і досвіду. І, відповідно, потрібно розформувати, щоб усім було рівнозначно і цікаво, і корисно. Тому що ми не можемо подати один той самий матеріал на однаковому рівні, що для студентів, що для учнів. Це все різні підготовки, і безпосередньо тому й різна аудиторія. А от, власне, ви вже говорили про те, що для учнів 2 місяці тому організовували такий проєкт. Так. Як він там відбувався, про що говорили саме учням? Ось, у нас було 60 учасників для цього проекту, саме з учнівського середовища. Аналогічно робота тривала 3 дні, тобто ми це не змінювали. Наповнення трішки відрізнялося, бо ось для школярів більше й був акцент на саморозвиток, комунікаційні навички, лідерські якості, типу, щоб вони розвивалися як особистості і розуміли, що цим варто займатися, навіть вже з такого юного віку, і безпосередньо зацікавити їх громадською активністю, для чого вона може бути в подальшому цікава, і підготувати вже для наступних таких етапів розвитку, що типу, чим ти старший стаєш, тим більше в тебе з'являється можливостей. Але щоб бути до них готовими, починай типу, розвиватися чим пораніше. Ось. Наскільки то цікаво було школярам? Що найбільше? Мені от цікаво, що найбільше цікавить дітей, ті, що ще вчаться у школах? Насправді школярам сподобалось. От навіть таке трішки невеличке хвилювання, щоб воно дійсно сподобалось тепер студентам, тому що школярі були на дивину більш активнішими на цих студіях. От скоро порівняємо, як будуть себе поводити студенти. Подобалося їм безпосередньо ось комунікація. Взаємодія в команді, а також зовнішня комунікація, свої профілі у соцмережах, як формувати із себе бренд, як правильно писати свої дописи, що таке медіаграмотність. Ну, безпосередньо, так як усі зараз школярі починають із соцмереж, із своїх сторінок. Їм ось цей блок дуже сподобався, адже молодіжні лідери теж робили їм таку невеличку прокачку, як це все класно та правильно вести, як себе позиціонувати не тільки десь, ну, зокрема, в особистому просторі, а й в інтернет-просторі на своїх особистих сторінках. Тобто цей проект вже буде вдруге реалізовуватися, так? Формально, як проект, так, але для студентів перше. А ідея де взагалі взялася? Як зароджувалася ота ідея, що про це треба говорити саме і школярам, і студентам, і студентам профтехосвіти? От як от ділили?
говорили, як взагалі оце все виношувалося? Ідея в якійсь мірі теж спільна. З позиції виконавчого комітету, ось понад рік, як у них діють екскурсії для учнівської молоді до безпосередньо міської ради, ознайомлення роботи із депутатським корпусом, екскурсія самим приміщенням і трішечки ось такі невеличкі учнівські вікторини. І потім було декілька таких самих екскурсій для студентів та закладів профтехосвіти. Ну і в підсумку цих екскурсій виявилося от вже з напрацьованим досвідом, що тільки екскурсії замало, потрібно щось більше. І от в них вимальовувалась ось така ідея, що потрібно запроваджувати школу сучасного лідера. Ми зі своєї сторони від молодіжної громадської ради от безпосередньо якось хотіли зробити з восени акцент на тому, що от скоро у нас два блоки виборів навесні та восени, а молоді на них, як було завжди, байдуже, а цього року стає ще більше байдуже, що стільки вже їх було, вони нічого не змінюють. Ось, і ми звернулися з пропозицією, що маємо ідею, як спробувати цю молодь мобілізувати і якось мотивувати їх не ігнорувати ці виборчі процеси, що вони мають значення. І не просто якимось челенджем, а саме ось таку придумати проєктну штуку, яка буде змінювати трішечки свідомість, яка буде розповідати, що це є таке, для чого воно насправді функціонує, і щоб запускати їхнє мислення, от політично свідоме мислення. Тому і ми порадилися і зрозуміли, що в нас схожі ідеї, потрібно їх якось разом поєднати. І в підсумку це вийшли громадсько-політичні студії. Студії для школярів, для студентів, студентів профтехосвіти різні. А от, власне, яка мета, цілі і завдання на кожному, до прикладу, з цих проєктів? В принципі, вони усі мають спільну мету. Це формування кадрового резерву політично свідомої та громадсько-активної молоді Хмельницького, як учнівської, студентської, так і безпосередньо загалом молоді. А як взагалі можна було стати учасником саме шкільних студій? І от зараз, власне, коли вже на носі студії такі, можна сказати, студентські, як саме тут учасником можна було стати? Набір на студії безпосередньо здійснювався у онлайн-просторі. Тобто на кожен етап своя онлайн-анкета. Звичайно, питання, якщо це контактна частина, контактний блок анкетки, вони всі однакові, ідентичні, просто нам залиште свої контактні дані, посилання на соцмережі, щоб ми ознайомилися з вашими профілями. І наступна частина, ось це мотиваційна частина. Для студентів вона більш обширнішого характеру, тобто ми цікавимося, чи є в них досвід, можливо, вже у громадській діяльності. Досвід організатора, чи досвід волонтера, або досвід учасника. Частина, звичайно, теж от зазначає, чим вони вже займалися, і нам краще в процесі ознайомлення з цими анкетами зрозуміти, який матеріал подати цим учасникам, щоб воно вже їм було корисно, а не щоб вони просто прийшли і почули вже те, що вони знають. Це найгірше, що можуть робити організатори, насправді. Ось. Також цікавимося політичною якоюсь активністю, тому що багато наших політичних об'єднань мають свої молодіжки, і теж кожен учасник може зазначити, чи був він дотичний до якогось молодіжного об'єднання політичної сили, чи, можливо, досі там в ньому є, який досвід це йому дало. І безпосередньо найосновніше питання – це мотиваційний блок. Для чого вам наш проект? Чи вам він справді цікавий, чи просто хочеться безпосередньо там навіть елементарно посидіти у приміщенні, пари прогуляти, або там зачекінитися у міській раді, різне буває. Ось якраз таки ця анкета дає краще зрозуміти та відібрати тих учасників, яким справді потрібен ось той результат, якого ми прагнемо, ось ця політично свідома молодь. На студентські студії вже закінчилися ті терміни, коли можна було подавати заявку, чи все-таки ще можна стати учасником і зараз? Ну, в принципі, допускається, що можна стати ще там, якщо це якийсь непередбачуваний випадок, десь там не було доступу до мережі інтернет, але сьогодні вже анкетка повністю вже завершила свій дедлайн відбору, тому списки учасників маємо сформовані, і як таких коректив туди вже не хотілося вносити. Але якісь винятки, звичайно, допускаємо. Скільки учасників маєте на студентські студії? На студентські студії ми беремо 60 учасників, 40 учасників, це на учнівський етап, їх було 60, для студентів так як більш якісніший матеріал, і щоб спікери з ними справді встигли нормально попрацювати, ми беремо ось їх менше. Це суто студенти міста нашого чи області? Так. Чи в перший етап це поки що місто. В подальшому будемо аналізувати, якщо воно даватиме якісь свої результати, будемо чути фідбеки від учасників, звичайно, тільки в плюс це розширювати до меж області. Настя, ви вже казали, що маєте вже всі заявки і фактично попередні кандидати вже відібрані, які мають проходити ці студії. Мотиваційна складова цікава. Що пишуть от зараз? От з тих заявок, що ви вже перечитали, передивилися, яка мотивація у тих студентів, які хочуть на ці студії потрапити? Ви знаєте, звичайно, воно таке різне. В когось є ось така типу водичка, можна сказати, іншими словами, але приємно, що потрапляються глибокі такі ось відповіді. Зокрема, справді цікавить, навіть є такі якісь
обурливі коментарі з їхньої сторони, що ось я теж молодь, із мого середовища, там з мого оточення майже ніхто не хоче в цьому розбиратися, нікого не цікавлять вибори, і всі якось так, не то, що от презирливо ставляться до політики, навіть на якомусь рівні, можливо, її зневажають або трішки ненавидять, що це настільки псує. Ну і в принципі, ось самі ці учасники акцентують, що це все такі думки, вони нав'язані. Тобто людина ще в студентського віку, там молодших курсів, вона не може сформувати собі нормальне це бачення без досвіду. Що це нав'язане батьками, чи телебаченням, чи якимись чутками, от тим самим сарафанним радіо. І ось вони свідомо зазначають, що я сюди реєструюся, щоб більше в цьому розумітися, і якби думку звідси доносити до своїх однолітків, ось які ось так зневажають політичну свідомість та діяльність загалом. Це основна така мотивація, так? Ну, це, мабуть, для мене особисто це була така найдостойніша серед цих мотивацій. Є відповіді різні. Різні, від примітивних до ось таких глибоких. Що отримує учасник від участі у студіях? Чому це зараз важливо для саме тих людей, які хочуть прийти і почути? Окрім, звичайно, знань, отримують вони і в підсумку пройдення цих студій сертифікати. Сертифікати отримують ті учасники, які відвідують 90% усіх тренінгів. Тобто ми щодня робитимемо відмітки з підписами, що вони не просто зареєструвалися в перший день і в останній прийшли за сертифікатом, а ні, пройшли увесь матеріал і теоретичну, і практичну частину і успішно завершили цей етап. Ну, особисто кожен для себе, дуже надіюся, щось корисне візьме. А в підсумку ми також формуємо таку базу контактів цих випускників зазначених студій і в подальшому хочемо робити схожі проекти, але вже якіснішого рівня. Тобто спікери, можливо, вже будуть там всеукраїнського топ-рівня, які вже більш такий глибший матеріал будуть давати, щоб не просто провести одноразово і забути, а ось щоб воно наростало, тільки йшло якось по якості вверх та відповідно по рівню знань вверх. А сертифікати оці, вони якось знадобляться, згодяться учасникам студії? Відверто вони допомагають, це як додатковий досвід неформальної освіти. Не те, що там при працевлаштуванні чи вступі на магістратуру вони не мають такого наукового значення, але як неформальна освіта десь докласти до резюме, сама це не раз проходила, воно насправді дає тобі якісь переваги. Або якщо ти в подальшому хочеш реєструватися на глобальніші проекти всеукраїнського значення, схожого спрямування, типу школа політичної свідомості, ось чи тому подібне, докласти цей сертифікат, він там матиме значення, тому що там відбирають ще більш сильніших учасників, і якщо вже вони будуть бачити, що у тебе є якийсь досвід, ти таким цікавився, звичайно, ти для них будеш у пріоритетному списку. Настя, ви як один з організаторів саме студії особисто, на який результат сподіваєтеся як організатор? Давайте отак, від найменшого до того, що можна отримати максимум. Ну, від найменшого це, мабуть, те, що ми все ж взяли декілька осіб, ось які так цими моментами зневажають їх, цю політику, вибори і тому подібне. Тому я дуже надіюся, що в підсумку трьох днів вони свою думку ось самосвідомо змінять. З найбільшого, те, що нам на сьогодні потрібно, то я там не чекаю, що хтось ось вийде і в суботу він отримає сертифікат, а вже в неділю він піде запишеться до якоїсь партії. Абсолютно ні. А ось якщо він прийде до нас із постпроектом, що в підсумку цих студій у нього виникла ось своя ідея, схожої концепції, щоб її якось розвивати. Ось це буде, мабуть, найбільша нагорода для організаторів. Або безпосередньо захоче долучитися до команди, чи організаторів, чи організацій співорганізаторів зазначених, перепрошую, вже хотіла сказати партії, проекту зазначеного. Ви шукаєте собі колег, так розумію? Ну, мабуть, в якійсь мірі так, тому що молоді в місті все ж таки чимало, це немало небагато, понад 80 тисяч, ось, але ось однодумців, які справді там дивляться на сині і бачать його у тому самому відтінку, в якому і ти, мало. І от такі проекти і дають змогу біля себе сформувати ось то коло однодумців, з якими ви зможете реалізовувати якісь ініціативи, ідеї, які вам будуть цікаві. Бо щоразу шукати людей в команду під кожен новий проект, це дуже важко. І типу, в підсумку ти вигораєш, і тому з часом і твоя якась енергія, вона затихає, і ти теж забуваєш про цю всю діяльність. 80 тисяч молоді, але активних? Але активних, так, мало насправді. Ну, ми не розводили там якісь підсумки, вибірки, опитування, скільки їх насправді активних. Ну, але самі бачимо по тому, хто нас оточує там щодня, чи долучається, чи приходить з ідеями. Це майже одні і ті ж самі. Тому наше завдання – шукати серед інших от тих, кому щось цікаво. Можливо, вони не знають, як це втілити, чи не знають, до кого звертатися, або думають, що таке неможливо, або навіть соромляться. Ось і такі проекти будь-якого спрямування, громадські, які спрямовані на молодь, це змога їх залучити до себе в команду, або просто дати їм якийсь поштовх самому розвиватися, самому щось ініціювати.
студентські оці студії, які будуть от вже буквально через кілька днів, так? Ви вже маєте заявки, ви вже знаєте, хто до вас прийде. Скільки серед оцих заявок нових облич? Наскільки вас потішила молодь цього разу? Ну, мабуть, половина точно є, навіть, можливо, на відсоточків 5-10 більша половина. Тому що частина вже були знайомі, хтось більше знайомий. Є студентські лідери по наших навчальних закладах вищої освіти, кого ми вже справді гарно знаємо. Є ті, хто з їхніх активів, кого ми десь періодично зустрічали. Але частина облич – це повністю нові, які ось насправді десь побачили інформацію, і воно їх зацікавило. Ось це, тому це теж дуже приємно. Ну і взагалі ми в своїх заходах і притримуємось такої тенденції, що будь-який захід – це потрібно 50 нових облич. Тобто 50% – це нові обличчя. 25% – це вже ті, які мали попередній досвід участі. І ще ось 25% – це вже учасники, які твої навіть колеги. І от саме ось цих 25% завжди дає тобі позитивний фідбек, що типу, попереднього разу ти зробив щось краще. Або навпаки, що попереднього разу тут було гірше, цього разу у вас вийшло більш класніше, ви впоралися, молодці. Участь у студіях. Чи треба було щось учасникам платити? Бо... Ні, проект повністю безкоштовний. Ось спікери теж, в принципі, на усій на своїй якійсь громадській ініціативі. Ну, оргзабезпечення, звичайно, ми як організатори забезпечуємо. Матеріали як таких роздаткових тут не передбачається, тому що тут усе в форматі діалогу, ну і тренінгу. Тому тут таких якихось кейси будуть тільки усі на вже такий вербальний зв'язок. Скільки днів триватиме студентська студія саме і от сама програма? Усі студії, що учнівські, що студентські, вони тривають по 3 дні. Зазначена буде із четверга по суботу. Трішечки, можливо, не найефективніший формат, адже 2 дні з них триває навчання. І студентам теж не вартувало б відпрошуватися від занять, тому перенесли із таких ранкових годин на більш вечірні, щоб це можна було робити після занять вже. По часу щодня 3-4 години. Тобто мінімально це 3 годинки, туди вже передбачається одна перерва на каву, ну і відповідно до 4 годин, де буде більш потужний тренінг. А де саме буде це? Яке місце? Де будете проводити? Ось, з першого дня ми студентів знайомимо із розвитком громадської активності в нас в місті. Тому що вона дуже циклічна і більшість думає, що типу, ось я знаю декількох активістів і, мабуть, вони це все в місті почали. А насправді до нас були активісти, які теж це вже робили, просто вони десь чи переросли, чи вже переболіло, зайнялися чимось іншим, а їхню хвилю підхватили ми. Ну і, мабуть, свого часу ми готуємося цю хвилю комусь іншому передати. І варто, щоб вони знали, коли це започаткувалося, як це проводилося, щоб, можливо, не наступали на якісь ті самі грабельки, не робили ті ж самі помилки, передати їм практичні наші якісь напрацювання. З цим познайомимо. Далі, звичайно, спікер, який теж вихідець студентського середовища і вдало займався громадською діяльністю, яка зараз йому дала чималий такий успіх та самореалізацію, власним прикладом, методом діалогу розказати, як починав, які були якісь проблеми, які були непорозуміння, з чим морально йому доводилося ось впоратися там з дня в день. І безпосередньо, що йому це дало, чому він не здався. Зарядити і допомогти трішки виставляти студентські цілі в лідерському середовищі. І в перший день ми завершуємо тренінгом, яким не по часу найдовший з цього дня, це взаємодія у команді. Тобто таке ефективне командотворення із практичними кейсами, але, власне, орієнтоване, щоб команда наших учасників зрозуміла, що один, який би ти лідер не був, тобі буде важко. І, насправді, без команди дуже легко вигоріти. Якраз правильна взаємодія ефективна в команді та ефективна робота, вона допоможе вам разом втілити твою навіть власну ідею, якщо її підтримують інші. В перший день ми завершуємо безпосередньо ось з таким напрацюванням. Тобто. А якщо ділити, до прикладу, перший день, це суто громадська активність буде, так? Так. Якщо ділити, наприклад, на теми і на спікерів, так отак, 1, 2, 3, що очікує на саме слухачів? Першого дня? Так. Тобто назвати конкретно імена спікерів мають так, на увазі? Так, якщо можете, можливо, імена або конкретні. Так, звичайно, звичайно. Перший день – це безпосередньо, ось, ну, загальні фрази я вже сказала, описала, який це буде тренінг. Ну, хвилі розвитку молодіжного громадського руху на Хмельниччині, і це розповідь Олег Черненко, адже він майже вже 10 років як цим займається, тому знає, що і про кого розказувати. Далі його ініціативу підхопить Степан Кушнір, адже саме він розвивався зі свого студентського самоврядування, взяв звідти дуже багато чого для себе,
створив низку громадських організацій в місті, ефективних організацій, які досі продовжують свою діяльність, навіть якщо вже він там не бере активної участі. Ось, розповість про це власним прикладом безпосередньо, трішечки навчить молодь ставити правильні цілі, реальні цілі, які можна досягнути, розкаже, як це робити. Далі завершить блок тренінгів на перший день викладач Хмельницького національного університету Ольга Дупляк. Вона паралельно також є співзасновницею громадської організації «Молодь за глобальний прогрес». Угу. І ось в них є теж дуже багато знань, напрацювань та досвіду саме роботи в команді, тому що організація займається проектами міжнародного рівня, доволі успішними проектами, теж гуртують біля себе молодь, тому має що розповісти і як правильно передати свій досвід нашим студентам. На другий день тут будуть більш запрошені фахові психологи, які будуть із студентами попрацьовувати такі блоки, як саморозвиток, розвиток лідерських якостей, розпізнай в собі лідера, правильні ази комунікації, як вести діалог вживу, як позиціонувати себе в соцмережах, як презентувати себе як бренд. Ой, щоб молодь розуміла, що це нормально. І в перший день, другий день, точніше, теж трішки говоримо про медіаграмотність. Ось, а третій день він буде більш... Спікери? Перепрошую, імен поки що ми на другий день не називаємо. Просто кажемо, що це фахові психологи, а вже самі учасники, тільки познайомляться, хто це буде, не афішуємо. Ось. І третій день, це безпосередньо у нас буде трішки політики, але в формі політичної гри. Ось. Її проводять викладачі нашої національної академії прикордонних військ імені Богдана Хмельницького. Ось, і там також спільно з курсантами вони ось проведуть таку класну політичну гру. В них є, в принципі, розроблена ця концепція, як вона проводиться. І безпосередньо студенти зможуть себе відчути там на місці того депутата Верховної Ради України, на місці впливового чиновника. Вони будуть це все розігрувати в рулях, тому це рольова політична гра. І ось так ми цим підкріпимо, типу, підготуємо їх, що чиновник він має себе вміти позиціонувати, він має мати ораторські навички, розуміти, що де він говорить, що де він пише, ось кому він це говорить. І безпосередньо третій день ось він спробує все те, що він навчився за два дні, втілити ось в життя в формі такої гри. Не можу не запитати, третій день, політична свідомість, це спеціально до виборів, бо ж самі розумієте, ви вже казали про те, що принаймні цього року ми йдемо двічі на виборчі дільниці, там весною обираємо гаранта, а вже восени обираємо новий склад Верховної Ради. Але ж і на наступний рік ми знову ж таки йдемо на вибори, там вже місцеві. Це під вибори саме отаке організовуєте чи як? Не готова сказати, що це конкретно під вибори, але те, що, мабуть, розуміння, що вибори незабаром і їх буде так багато, теж стало поштовхом до зародження ось такої ідеї. Тому що, знову ж таки, спілкування з однодумцями, зустрічі із політиками восени, їх було дуже багато, і ось в цьому середовищі ми бачилися постійно і чути ці негативні відгуки, що вони всі приїздять, тільки обіцяють, нічого не виконується, нема за кого голосувати, не піду на вибори. Розуміння, що молодь не піде на вибори, вони їх повністю заігнорують і знову вибір зроблять за ось ту саму гречку, мабуть, і став поштовхом, що це треба робити вже і робити відносно терміново, тому що якщо в мисленні, в свідомості молоді нічого не зміниться, вона дійсно не піде на вибори. І ми знову отримуємо гречкового кандидата. 80 тисяч молоді, ви вже казали, Настя, ви вже, мабуть, і з багатьма спілкуєтеся. Як молодь взагалі налаштована зараз, саме наша Хмельницька? Ми активні чи не зовсім? Ну, мабуть, можна сказати, що чекалося гіршого насправді, тому що ми вже проводили ряд опитувань, запустили невеличку таку мобілізаційну ініціативу, щоб мотивувати молодь іти на вибори. Почали із Хмельницького, пробуємо далі виходити на регіональний та всеукраїнський рівень. Відверто чекали насправді гіршого, але ось навіть по цих вибіркових опитуваннях то мислення трішечки змінюється. Молодь починає розуміти, що вибори, мабуть, мають значення, потрібно на них йти. І якраз таки ними керує той фактор, що вони вже всі от ненавидять просто те, що підуть і продаються наші там, не знаю, чи це те слово продаються, але багато пенсіонерів сприймають ні то позитивно, ні то як потрібно, ось те, що їм пропонують кандидати, депутати, даємо вам такий там пайок, можливо, там вам такий, або є можливість попрацювати за таку-то суму. І молодь, розуміючи це, воно в неї от спрацьовує як поганий приклад, що я такого не хочу, і щось змінити, це тільки треба йти на вибори. От на словах, на свідомості вони вже цього розуміють. Але сказати, що я впевнена, що хоча б половина тієї молоді дійсно піде на вибори, отут ще не готові сказати. Тому ще маємо місяць, щоб працювати і справді не тільки донести думку, що потрібно йти на вибори, а щоб вони справді на них пішли. Якщо ми вже побачимо 1 квітня статистику, що молодь відвідала вибори, тоді будемо розуміти, що щось робили правильно.
Політичні студії саме зараз, чому вони настільки важливі? Саме зараз вони, я так собі розумію, що це, мабуть, набагато важливіше, ніж би це вже було пізніше або раніше. Саме зараз вони дуже важливі. Чому саме? Чому ви думаєте, що вони зараз щось змінять? Мабуть, вони на часі. Тому що от саме дійсно от безпосередньо там сьогодні, завтра, післязавтра, впродовж місяця, вони на часі. В квітні, ну для чого то мені вже йти? До наступних ще далеко, на ці я вже не пішов чи пішов. А от саме сьогодні, якщо в тобі є вагання, йти, не йти, а змінить, не змінить. І ось тут є проект, який розкаже, що взагалі змінюють вибори, а не твій голос. І ти чуєш, що вибори щось змінюють. І якщо не віддати свій голос, в принципі, вони не дадуть вибору того ефекту. Тому ти можеш зробити так, щоб долучитися до того, щоб щось відбулося, якісь позитивні зміни. Для того просто треба прийти і проголосувати, а не просидіти день вдома і казати, які всі погані. Ось, тому, звичайно, я щиро вірю в те, що вони щось дадуть і змінять ці політичні студії та взагалі ось політична свідомість молоді. А ваша особиста мотивація? От ви підете на вибори і чим себе мотивуєте саме от у неділю 31 березня? Ну, мабуть, людина, яка говорить, молодь, йдіть на вибори, на неї не піде, це вже буде ось той депутатський популіст. Тому, звичайно, як мінімум, от з такої позиції я піду на вибори. Але насправді теж не одразу я розуміла, що вибори дають щось, мають значення. Коли виповнилось 18, і я вже мала право голосу, якраз це співпало в один рік, відверто, я навіть не пішла на ті вибори. Ну, якось мені було нецікаво. Звичайно, потім я вже побачила новини, що тим, хто голосував вперше, давали подарунки, Конституцію України, прапори. Отут я вже пошкодувала. Але що мною керувало? Подарунки. А згодом вже, як були ці президентські вибори, в принципі, на них я вперше і пішла, звичайно, тоді вже була якась така свідомість, вже після революційні події вони щось змінили, що типу ні, вибори потрібно йти, це ж наше, це майбутнє. І ось з того часу якось притримуюсь саме цієї думки, що не майбутнє говорити за голос. Ну, це вже так заїжджено, як всі говорять, молодь наше майбутнє. Воно вже таке гасло більше не діє. Але розуміти, що вибори це середовище змін. Ось цієї позиції я притримуюсь, тому в принципі розумію, що якщо їх проігнорувати, нічого не буде змінюватися. Потрібно, щоб молодь перестала бути розчарована в виборах. Тому що от в нас саме таке і є, що скільки би не обирали, нічого не змінюється. Ну, і з тим часом просто всі перестають туди ходити і ігнорують. А так, давайте, друзі, спробуємо, повіримо в це спільно якось і підемо, проголосуємо, щоб мінімум потім собі совість тебе не гризла, що а якби ти проголосував, а може б твій голос на щось та й вплинув? Ось. Ну, знаєте, що в чому справа? Дуже багато людей насправді не вірять, що їхній голос потрібний або важливий. Є таке дуже багато. Ще в політичних студій у вас є такий проєкт, як «Небайдуже», здається. Так, що це за проєкт? Це також вже до політичних виборів наших оцих, не за горами, як і так. Що це за проєкт і що він має на меті? Ось, ну це, власне, іде як мобілізаційна ініціатива для молоді «Небайдуже». Вона створена безпосередньо у січні, коли до виборів президента України залишалося 70 днів. Ось просто ми з друзями, з якими там щодня спілкуємось, бачимо, що десь спільно щось робили, в якихось командах були задіяні. Говорили, що своїми думками ділилися, і ось що молодь, не хоче на вибори, що з цим робити. І ми всі ось знайшлося на 7 людей, які хочемо щось з цим робити. Ми думали спочатку зняти там відео, кожен позакидає собі на сторінки. Потім інша колега додає, давайте ще писати пости. Як перевірити, чи є ти у списку виборців, або як, точніше, внести себе в цей державний реєстр виборців. І от всякі такі пости, що має виконувати президент, як відбуваються вибори в інших країнах. Ну і тут до нас якось так дійшло, що якщо ми це будемо постити в себе на сторінках, то цього матеріалу вже забагато, і він вже стане всім, якийсь такий абсурд, його вже будуть прогортати. І тому вирішили, що, мабуть, треба для цього окрема сторінка. І просто спочатку воно ось так створювалося, і коли ми розробляли, треба сторінка, треба логотип. За день ми вималювали, що це буде вже аж мобілізаційна ініціатива, і довго думали з назвою. Спочатку хотіли запозичити американський досвід «Я голосую». Коли вже почали над цим думати, якось зрозуміли, що на нас не суть на тому, що я голосую, а от що мені не байдуже сходити проголосувати. І тут такі, друзі, так не байдуже, може це воно? Ось, і так і ми назвали цю нашу ініціативу. А потім
щотижня змінювалась її концепція, наповнення. Зараз вже прийшли ми до такої штуки, як гречка мем. Провели попередньо опитування серед молоді, і нас нарахувалося трішечки більше 10. Ось молодь називається причинами не йти на вибори, для нас це відмазки, чому я не йду на вибори. І от ми під кожну цю причину вигадуємо щотижня, в нас є створений цей гречка мем персонаж, і ми вигадуємо для нього історію. Наприклад, от з останніх «Мій голос», ми, мабуть, вже затягнули. Ми вже затягнули. Головне не агітація, а ми не агітуємо за якогось певного кандидата, так. Ми головне агітуємо йти і обирати. Ми переконуємо прийти на вибори, це важливо. Настя, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас. Тож нагадаю, що сьогодні ми говорили про громадсько-політичні студії. Гість студії Анастасія Козак, голова молодіжної ради при управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Ще побачимося і на все добре.